Яма на ямі. У Кропивницькому патрульні тільки за тиждень склали 10 протоколів на комунальні служби через аварійний стан доріг. 4 з них вже передали до суду. Відповідачі – комунальні служби, на балансі яких перебувають автошляхи. За останні 2 місяці через катастрофічний стан дорожнього покриття в місті зафіксували кілька ДТП. За недбалість шляховики розраховуються штрафами. Ямковість не повинна перевищувати 6 сантиметрів. В даному разі, якщо вибоїна у нас сягає 20-25 сантиметрів, то це, звісно, прямо зашкоджує безпеці дорожнього руху. Проїжджаючи такими ділянками, водії змушені маневрувати по всій ширині проїзної частини, створюючи при цьому аварійно-небезпечні ситуації.